Я ж з Мукачева, і там якби ми близько до кордону, і в нас завжди, мені здається, мені так здається, швидше до нас потрапляла якби популярна рок-музика на ті часи. Ми тоді слухали, я пам'ятаю, Корн, Лімп Бізкіт, я не знаю, Докі Док, Дифтонс, Клауфінгер. Слухали, звісно, класику, Металіку і так далі, і так далі. Але тоді був популярний хардкор, пацани в широких штанах. Таке щось середнє між рок-музикою і репом. Тобто такий ритмічний пауер, потужний рок-н-рол такий, але дуже ритмічний. Тоді вже був Океан Ельзи, тоді був ВВ, тоді був Кузьма, були Гадюкіни. Та була якась музика, але окрім цих, що я назвав, більше якби Моторола, мені здається, вже були тоді хлопці. Були в нас багато пісень російською, тому що якось в ті... По-перше, Закарпаття — це дуже мультимовна, мультимовний регіон, там багато угорської, словацької, російської, російської, тому що там було багато завжди військових, це прикордонна територія, там було багато військових, вони були переселені, ну, тобто, типу, вони переїхали жити з там центральної, східної України, більш російськомовний. Тому я жив, до прикладу, я україномовний, батьки в мене розмовляють закарпатським діалектом української мови, я ним також розмовляю вдома. Але довкола мене завжди було багато російськомовних людей, і для мене було, що російською, що українською розмовляти приблизно одне те саме. Тому в нас були і російськомовні пісні, ну, але все ж таки переважна більшість була україномовною. Було декілька намагань зробити пісні русинською бесідою, тобто закарпатським діалектом української мови. І була в нас одна англомовна пісня, тобто якийсь такий мішмаш. Але все ж таки потім, звісно, коли вже пройшла Революція Гідності, і питання мови стало дуже гострим, то ясно, що було прийнято рішення співати виключно українською, без російської мови. З Революції Гідності я пам'ятаю пливи Кача по Тисині, звісно, і кожен раз, коли звучить ця пісня «Мурашки по шкірі». З Революції я пам'ятаю музичну сцену на Майдані, і там цілодобово була Руслана. Вона хрипла, потім знову її голос приходив до неї, потім вона через день знову хрипла. І отак вона там місяцями була на тій сцені. З Революції Гідності я пам'ятаю Океан Ельзи і неймовірний, просто шалений потік енергетики і констатації того факту, що Україна в будь-якому випадку не переможна і все рівно українці здобудуть свою перемогу. Це було зрозуміло, от коли вийшли сотні тисяч людей, і вони були там біля сцени. Потім почався рух в правильному напрямку, як в музиці, так і в цілому в країні. І українській музиці, звісно, стало набагато простіше жити після Революції Гідності, тому що тоді всі акценти змістились, і розуміння і самосприйняття нацією себе стало іншим. Ми в той момент, після революції, після того, як загинула така кількість людей на Майдані, в 21-му сторіччі в центрі Європи відбувалось фактичний тоталітарний розстріл людей з боку диктатора. Так? І після цього, цих всіх подій, люди наче прокинулися і зрозуміли, що ми українці, і українське — це наше. І тільки своє українське дасть нам змогу і можливості жити так, як нам хочеться. Потім вже почались рухи в законодавчому ключі і введення квот. Це надзвичайно крутий подарунок для всіх українських людей, не тільки музикантів, тому що кінцевим споживачем цієї музики є просто люди, які живуть в країні, слухають радіо, купують музику і дивляться телебачення. І, звісно, коли ввелись ці обмеження на іноземний контент, і він в першу чергу був, звісно, спрямований на російську музику, тому що в нас було просто засилля. Вони себе тут почували як вдома, і артисти, і просто пісні в радіо, на телебаченні. Це, ну, просто... Зараз це виглядає як знущання. Тоді ми жили в цій об'єктивній реальності, якби ми до неї звикли, навіть я. Так? Це була норма. Зараз це виглядає якась дикість. І це дуже круто. І це моє особисте і наше в цілому сприйняття сьогоднішньої ситуації як норми, так, коли здебільшого звучить українська музика, це все завдяки введенню квот
і протекту української музики. І це, ці квоти спровокували артистів створювати музику, тому що тепер якби є, з'явився дефіцит цієї музики україномовної на радіостанціях і на телебаченні. І програмні директори або продюсери каналів, радіостанцій, вони почали шукати і брати українських артистів в свої ефіри, тому що потрібно заповняти мережу, так? Ефір. І на перших часах там музика не завжди відповідала якості, вимогам і так далі. І було багато про це розмови, але потім і артисти, і продюсери зорієнтувалися, що треба створювати класний україномовний контент, і він буде точно буде звучати на топових радіостанціях, і артист отримує свого слухача. І це надзвичайно круто. В той момент нація потребувала ідеї, яка би говорила одне: ми сильні люди, ми є велика українська. Великий український народ, ми все можемо, нам, ми живемо, ми народились у Європі і туди рухаємось. І от артисти, які мали в собі цю ідею в своїй творчості до Революції Гідності, тоді ставали провідниками. Їх люди несли на руках перед собою, умовно кажучи, ці пісні, ці ідеї. Тому що музика – це така річ, яка викликає мурашки в людей на шкірі. Небагато таких речей, а музика дуже часто це робить. А коли вона наповнена ідеєю, і ця ідея звучить в потрібний момент, в потрібному місці, це величезна сила. Музика в такі часи змінює світ. Музика артистів, які були в ті часи на Майдані, вона допомогла відбутись Революції Гідності. Це дуже важлива складова будь-якої перемоги. Ну, події, які нас оточували, які ми бачили практично в прямому ефірі, так, вони і спонукали артистів записувати такі пісні. Ми не єдині, хто написав пісні про події на Майдані або потім на війні. Без обмежень, це гурт, який пише про наше з вами життя. Тобто ми пишемо про те, що ми з вами бачимо. Ми закохуємось, ми описуємо почуття любові. Ми розлучаємось, ми йдемо потім інколи різними шляхами. Це також описано в наших піснях. Ми живемо в переломні часи. Це також є. В нас є військові, які потребують нашої уваги і вдяки, вдячності. Ми про це співаємо. Тобто я пишу про те, що мене оточує. Я не можу писати про якісь супервигадані речі. А звучить ця музика так, тому що над нею працюють люди, які люблять робити музику і робити її якісною. Тому вона звучить добре. Вона є актуальною, тому що вона описує наше з вами життя. Для мене цінність без обмежень в тому, щоб люди впізнавали себе в наших піснях. Коли вони себе впізнають, їх мурашить. І коли їх мурашить, вони хочуть чути цю музику. В Тернополі і в Сєвєродонецьку до нас приходять одні ті самі люди. Тобто вони однакові. В них одні ті самі цінності, в них пече за одне і те саме, вони отримують задоволення від одних і тих пісень фактично, і плачуть вони під одні ті самі пісні. І встають вони під ті самі пісні. Однакові. Що в Тернополі, що в Сєвєродонецьку. І для них, для цих людей, є важливою мова, якою ми співаємо. Є важливими розмови, про які ми говоримо на концертах. Вони йдуть більше, ніж за музикою. Вони не йдуть просто за музикою. Вони йдуть за ідеєю і за атмосферою. Вони хочуть відчути, особливо на Сході, що вони українці. І навіть якщо вони живуть в суперросійськомовному середовищі, все рівно вони українці, і їхня музика українська, і їхня мова українська. Я не хочу ділитись, щоб це звучало, що російськомовні люди якісь інакші або гірші, не дай Бог. Я хочу, щоб ви це не вирізали і щоб це було. Я хочу сказати, що кожна людина, яка має український паспорт, поважає закони і традиції нашої держави, розмовляючи будь-якою мовою, є українцем для мене абсолютно таким самим, як і україномовний громадянин. Питання мови на часі, але методи українізації повинні бути лагідні. Тобто людей потрібно заохочувати.
розмовляти українською і знати, вчити українську. Не можна це робити через коліно, це не працює з українцями, чи україномовними, чи російськомовними. Це в нашому менталітеті відторгається. На нас нападають, ми будемо захищатись. І так само, якщо ти будеш людей дотискати через мову, вони будуть просто робити навпаки. І тому українізація має бути лагідною. Через музику в першу чергу. От музика нам для того і дана, щоб розповідати людям про пережиті ними емоції першого кохання саме українською мовою. І вони будуть любити вимовлення цих емоцій українською мовою. Мені дуже багато людей пишуть про «Зорі запалали». Навіть в коментарях, я перечитую інколи коментарі, вони пишуть, навіть росіяни пишуть. Пишуть з Казахстана люди. І вони пишуть, Боже, яка красива українська мова. Як красиво звучать ці слова любові саме українською мовою. Вона дуже милозвучна. І от саме такими методами і потрібно спонукати людей, щоб вони хотіли розмовляти такою красивою мовою. Відбувається так звана нами всіми улюблена digitalization, діджиталізація всього нашого музичного осередку. Тобто люди, музика зміщується в короткий формат, такий інста-тіктоковський формат, легкий для сприйняття, веселий, швидкий, короткий. Там деякі саунд-продюсери говорять, що вони все, вони не будуть робити триххвилинні пісні, вони будуть робити однохвилинні пісні, тому що вони поміщаються в формат інста-відео і людям і так нормально, їм достатньо. Ну, тобто, і мені здається, це не здорова тенденція, якби мною, я би так не робив, але це реальність. Світ змінюється і приходять нові формати, і це, напевно, нормально. Тобто я не хочу виглядати старим, зарозумілим бурчуном, якому щось не подобається, коли щось змінюється. Змінюється, значить, ну, ми якби рухаємося в якомусь напрямку, це нормально. Ми на себе це одягати, напевно, що не будемо, або не будемо одягати це в повному обсязі. Ми якось будемо, можливо, трошки там, ми всі вже почали користуватися цими сторісами і цією всю історію. Да? Як би ти від цього не відпирався, воно це складається з цього вже наше сучасне життя. Музика стала коротшою, простішою, легшою на сприйняття, менш інформативною і ще багато таких подібних факторів. Я не берусь оцінювати. Для мене особисто це не дуже добре, на мій смак. Але для світу і для суспільства, напевно, це добре, раз це в тренді. Стадіони переносяться на 22-й рік з абсолютно зрозумілих об'єктивних причин, так як, власне, зробили більшість і світових, і українських артистів, які мали плани на стадіонні концерти. Переноситься НСК Олімпійський 24 серпня 2022 року. Львів переноситься на трошечки ранішу дату. Зараз не згадаю. А з жовтня місяця ми їдемо в черговий тур український з новим альбомом. Ми зараз над ним працюємо. Зараз ми з вами знаходимося на локації, в якій ми знімаємо кліп на пісню, яка називається «Літо, камон». Це весела історія про те, як без обмежень нарешті відпочивають, але потім приходить момент челенджу і як без обмежень з таких класичних рок-музикантів перетворюються на танцюючий бойз-бенд, але в цікавих умовах і в цікавій. В цілому ви побачите процес вивчення танцю музикантами гурту «Без обмежень». І це буде дуже весело, на фані, дуже літньо. Ну, важливі це пісні про військових точно. Це «Мамині слова», «Найби вже весна», «Похрести», «Героям», «Моя країна». Це пісні, якими ми пишаємося і будемо дуже-дуже довгі роки, маю надію, будемо дуже-дуже довгі роки співати. Дуже важливою є пісня «Зорі запалали». І «Зорі запалали» — це, напевно, одна з найважливіших наших пісень. Ну, є ще декілька пісень, про які я зараз не можу говорити, але вони, мені здається, зроблять теж багато роботи для нас.